гіацинти, еустоми, ромашки, тюльпани, троянди, великі композиції та квіткові мініатюри. Ми вирішили з'ясувати, що ж дарують закарпатці своїм коханим в найромантичніший день в році – День Святого Валентина. І справді, у найромантичніше свято року, певно, без квітів не обійтись. Символом Святого Валентина споконвік була червона троянда. Однак зараз асортимент квітів у флористичних крамницях настільки широкий, що квіткова королева вже не користується такою, як раніше, популярністю. Сьогодні в моді щось нове, яскраве, неординарне. Хлопці обирають тюльпани, наприклад, різних сортів. Троянди також, але можу сказати, червоні, ну як класичні такі червоні троянди, вони підходять більше на задній план, якщо можна так виразитися. А в принципі, молодим дівчатам дарують білі троянди, кущові троянди. Зараз в сучасному світі є безліч різноманітних там відтінків. Сьогодні живі квіти є досить дорогим задоволенням. Вся справа в тому, що більша їх частина експортується з далеких країн – Еквадору, Кенії. Та й далеко не всі знаходять свого покупця. В принципі, у нас в асортименті представлений весь ціновий сегмент. Тобто можна придбати композицію як до 100 гривень, можна до 200, можна й з дорожчих, там 1500 гривень. Тобто це залежить від покупця. Яку він ціну нам ставить, таку ми, в принципі, можемо підібрати будь-які квіти. В середньому такий, аби букет мав якийсь вигляд, виглядав гарно, це 400-500 гривень, але дуже можна гарні зробити і за 200-300 гривень. Як зазначає флористка Юлія, не менш важливо при виборі квітки враховувати особисті якості характеру її майбутнього власника чи власниці. Якщо це жінка якась там з сильним характером, то це відповідно букет для неї якийсь такий від... Ну, це зразу видно, що ось це мій букет, наприклад. Є більш ніжніші дівчата, яким такі тендітні квіточки, ці маленькі бутончики, тобто це все дуже підкреслює. А для сильних характером жінок, я думаю, такі стереотипні червоні, там великі троянди, вони... Якби їх зовсім не вразять, мені так здається, але є красиві троянди Ель Торо червоні, вони віддають трохи таким відтінком. Тобто цей червоний, він відтіняється. І мені здається, він так відтіняє якби і сам характер. Ну а якщо ви вважаєте квіти непрактичним подарунком і марною тратою коштів, то їстівні букетики, які робить Мукачівка Вікторія Білак, вам точно припадуть до душі. Так, в майстрині можна замовити їстівний комплімент на будь-який привід, який стане приємною несподіванкою як для жінок, так і для чоловіків. З різних видів ковбасок, різних видів сирів. Тут присутня і куряча бастурма. Для закуски це може бути як патісони, які в даному разі використані, це можуть бути і чері, які наразі тут присутні, інколи ще бувають і маленькі огірочки. Більшість цей букет замовляють для чоловіків. Такі солодкі подарунки можна замовляти як для дітей, як для дорослих, тому що всі полюбляють солодке, полюбляють і жінки, і полюбляють чоловіки. Вибравши такий подаруночок, ніхто не прогадає. Ціни різні, в залежності від складу. Це залежить, наприклад, в конфетній композиції від сорту, від якості конфет. Це залежить від вибору ковбасних виробів, від сирів і, звичайно, залежить від фруктів. Здебільшого бюджетний варіант це складається з 500 гривень. На День закоханих пані Вікторії доручили особливу місію – зробити букет для пропозиції руки і серця. Ця коробочка в собі тримає ще невеличкий сюрприз. Можемо розкрити, ви подивитеся самі. Це є смачні цукерки. Він адресується дівчині, якій хлопець буде пропонувати вийти за нього заміж. Ну і яка ж пропозиція руки і серця без обручки? Не могли ми оминути і місцевий ювелірний салон. 14 лютого – це день пропозиції. Ну, тут поєднуються два закохані серця, і тому дуже багато саме ювелірних прикрас у вигляді каблучок робляться в цей день. Пані Ольга зізналася, що за останні дні вже не один чоловік купив обручку своїй дівчині для освідчення в коханні. Поцікавились ми в неї, чи зростають ціни у салонах у переддень свята. В нашому салоні такого немає. У нас ціна стала. 150-200 гривень коштує каблучка срібна. Золота від 1500 гривень і вище. Тобто в залежності від розміру, від грамажу, від ставки каменю. У нас є знижка. Я не знаю, може озвучувати значення. Зараз є знижка від 4% до 25%, тому можна придбати по гарній ціні. На День Валентина здебільшого знижки на діаманти.
Тож, якщо ви вирішили здійснити такий важливий крок, як освідчення, то гайда до ювелірної крамниці. А якщо до такого кроку ви ще не готові або ж здійснили його вже давно, то подаруйте своїй коханій половинці квіти чи букетик, які можна поласувати. Адже це завжди приємно. І пам'ятайте, що найважливіше – це ваша щоденна увага, ласка і прояв світлого почуття – кохання.